Електрика на вагу золота. Від сьогодні українці платитимуть за 1 кВт 2 гривні 64 копійки. І ціна для всіх однакова, незалежно від того, хто скільки накрутив. Підняття тарифів – необхідний крок, говорять у Міненерго. Скільки тепер будемо віддавати за електроенергію та чи дійсно захмарні суми у платіжках виправдані? Розбиралася наша Ніколь Савченко. З 1 червня рахунки за електрику для однієї української родини зростуть в середньому на 250 гривень, говорять у Міненерго. Дніпрянка Світлана зі своїм нареченим від такої ініціативи не в захваті. Проте вже готуються до нових платіжок. Якщо там станом на зараз нас плюс-мінус рахунок 400 гривень, то нам лише за електроенергію прийдеться віддати гривень 600-700 у весняно-літній період. А якщо розглядати варіант взимку, коли досить таки холодно і задуває вітер, то приходиться вмикати там якісь дуйчики, якісь електрообігрівачі, і це помимо того, що ми платимо за опалення. Та цифра могла бути ще більшою, каже Світлана. Від захмарних сум пару рятує двозонний лічильник. Ми користуємося лічильником, який має два тарифні плани. Він називається «День-ніч». За ним із 7 години ранку до 23 години ночі ми платимо за одним тарифним планом, а з 23 години ночі до 7 ранку ми платимо, скажімо так, за цим же тарифним планом, але в половину дешевший. Це така, скажімо, ще одна можливість економії. Ці такі буденні справи, які треба робити вдома, ми звикли робити вночі. Завдяки такому лічильнику пара заощаджує від 1 до 2 сотень гривень на місяць. Для власників звичайних приладів така економія недоступна. Та й привілеїв за ощадне використання електрики тепер не буде. Якщо раніше при споживанні до 250 кВт-годин на місяць українці платили за кВт гривню 44 копійки, то нині тариф для всіх однаковий. 1 червня тариф для населення, для простих українців, буде 2 гривні 64 копійки. На сьогодні оцю різницю, тарифну різницю, яка залежала від споживання, на мій превеликий жаль, міністерство прийняло рішення в НКРЕКП прибрати цю різницю і встановили єдиний тариф для всіх категорій населення. В Міненерго кажуть, підняття тарифів – рішення складне, але необхідне. Наразі триває наймасштабніша ремонтна кампанія енергетичної інфраструктури за весь час української незалежності. Масштаби пошкоджень і втрат значні. Підвищення тарифу – це внесок у забезпечення стійкості системи. А ось експерт з енергетики з таким поясненням готовий посперечатись і пропонує повернути скасовані привілеї за ощадне споживання. Чому ми прості українці, які також постраждали, втратили роботу, які не мають заробітку, які втратили майно, все інше, чому ми повинні компенсувати втрати приватних власників, їхніх генерацій за наш рахунок? Якщо їх піднімати тарифи, то точно робити додаткову градацію. Встановити, наприклад, тариф там 5 гривень для тої категорії населення, яка може собі дозволити споживати там більше 1000 кВт на годину. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».